На годинниках 8 на Інтері новини. Про головні події в Україні та світі розкажемо протягом наступних 10 хвилин. Мене звати Ольга Сас. Починаємо зі свіжих зведень з Донбасу. Вранці там поранено одного українського військового. Ще троє зазнали поранень напередодні. Бойовики 11 разів відкривали вогонь по позиціях армійців попередньої доби. Переважно з потужного озброєння. По Лебединському та Водяному цілили із мінометів 120-го калібру. Біля Новолуганського атакували з БМП. За даними розвідки, 9 окупантів поранено. Волонтери з Литви передали допомогу військовим медикам у Маріуполі. Лікарі отримали 15 функціональних ліжок та реанімобіль. Раніше їм доводилось використовувати звичайні ліжка з місцевого шпиталю. Але їх було важко підіймати, опускати та переносити, каже персонал. Тепер медики зможуть працювати швидше, а пацієнтам буде зручніше. Україна має беззаперечне право направляти свої кораблі у порти Азовського моря саме через Керченську протоку. Про це заявили дипломати США та Євросоюзу, які напередодні прибули до Одеси. Вони категорично засудили дії Росії на Азові та закликали Москву негайно звільнити полонених українських моряків. Кремль має поважати принципи свободи судноплавства, наголосив спецпредставник США Курт Волкер. Йдеться не про якусь американсько-російську конфронтацію. Перебування цього човна тут – це не виклик російській стороні. Цей корабель є ознакою того, що Сполучені Штати рішуче налаштовані гарантувати безпеку і стабільність тут для наших партнерів та союзників у Чорному морі. Наразі Україна є партнером номер один Європейського Союзу в світі. Ми хочемо, аби в цій частині світу свобода судноплавства та навігації поважалася, а цей американський корабель саме й демонструє можливість такої поваги. Нагадаю, у понеділок до Одеського порту зайшов американський ракетний есмінець Дональд Кук. На його борту дипломати провели переговори з президентом Петром Порошенком. Йшлося про питання безпеки держави. Представники США та ЄС укотре висловили підтримку незалежності та територіальній цілісності України. Я дуже ціную те, що наші американські партнери збільшили військову присутність в Чорному морі у відповідь на наше прохання. Це важлива відповідь на неспровокований напад, на акт агресії проти українських кораблів, який відбувся 25 листопада цього року. І агресія Кремля, хочу наголосити, зачіпає не лише життєві інтереси України, вона зачіпає і питання безпеки Європейського Союзу. У Рівному затримали наркодилера з товаром на понад 3 мільйони гривень. У поліції встановили, збувати наркотики в місті молодик приїхав з Одеси. Своїм клієнтам пропонував і легкі психотропи, і тяжкі опіати. Правоохоронці довго полювали на спритника і зрештою спіймали на черговій оборудці. Тепер за збут і торгівлю наркотиками ділку світить 10 років в'язниці. І під час проведення обшуку на родовній квартирі у даного громадянина було виявлено та вилучено рекордну кількість наркотиків, як для міста Рівного. А саме близько 1 кілограма амфетаміну, біля 8 кілограмів марихуани, 749 таблеток екстазі та 250 грам метамфетаміну. Даний громадянин збував наркотичні засоби через мережу інтернет за допомогою одного з месенджерів. У Смілі на Черкащині другий день поспіль містяни перекривають дороги. Люди вимагають перерахунку платіжок за тепло та дострокових виборів міської влади. Нагадаю, за січень смілянам надійшли захмарні суми від місцевого комунтеплоенерго. Спершу чиновники пообіцяли людям переглянути розцінки на послуги, але напередодні заявили, законних підстав не знайшли. Самі містяни переконані, причина завищених сум – борг приватної компанії перед «Нафтогазом», яка опалювала райцентр до січня 2018-го. Йдеться про 86 мільйонів гривень. У паливно-енергетичному комплексі вимагають погасити заборгованість, інакше з 1 березня зупинять постачання газу. Уже в нас всі конституційні права закінчилися. Оце залишилося одне право, тільки дорогу перекривати. Розумієте, для Сміли, щоб урегулювати всю обстановку, потрібні вибори. І оці 86 мільйонів, це вони всі там, розумієте? А нас повісили їх на город. Ми ж це все знаємо, розумієте? Ну кого ж дурить?
А у Львові знову постала проблема із вивезенням непотребу. Один із районів області відмовився приймати відходи на свій полігон. Чи загрожує місту нова сміттєва катастрофа, дізнавалася Христина Гашенко. На Самбірський полігон побутових відходів львівський непотріб возили майже 2 роки. За офіційною інформацією, щодня із машини висипали 70 тонн сміття. Проти виступили місцеві і перекрили проїзд. На в'їзді до полігону жителі Самбура виставили імпровізований блокпост. Усе традиційно – шини, бочка, дрова, кажуть, не пропускають машини із чужим сміттям. Ми бачимо, куди наші машини, а куди не наші машини. Наші машини не впускаємо, та й все. А зі Львова були машини? Зі Львова теж були машини. Відправили їх назад. Місцеві кажуть, зазвичай сміттєвозів на Самбірський полігон заїжджає більше, ніж офіційно вказано у паперах. Вони возили по ночах по 50-70 машин. Ми не могли це зупинити. Це не звичайні машини, це ті так звані фури, як люди в народі говорять, 30-тонники. Розумієте, це дуже великі машини. Страшний сморід є, ну треба приймати якісь міри. І все везуть в Самбір. Дрогобич везе в Самбір, Львів везе в Самбір. Ну скільки того Самбора тут? У міськраді Самбора інформацію про нічне завезення сміття називають неправдою. Проте додають, львівське сміття – це вигода, адже за нього з обласного бюджету добре платять. Торік місто заробило на ньому майже 10 мільйонів гривень. За ці гроші чиновники планують провести рекультивацію полігону. Стоїть зараз питання залучення на наш полігон порядка 88 мільйонів. З яких буде ті кошти передбачені державним і обласним бюджетом, самостійно зробити це, ви чудово розумієте, що міський бюджет не зможе. Робити щось потрібно для того, щоб не повторилося ситуації, які ми знаємо. Сміттєвого колапсу у Львові не буде, запевняють в облдержадміністрації. Кажуть, відходи є куди возити. У нас є достатньо полігонів як в межах області, так і за межами області, щоб возити. Єдине, що впливає нам на те, що це є відстані. Тобто буде більше витрат на вивезення, що вести в Самбір, що вести далі. Але чиновники запевняють, на гаманцях львів'ян це не позначиться. Проте є інша проблема. На найближчі сесії обласні депутати планують розглянути питання про повернення Андрію Садовому повноважень щодо вивезення сміття. Якщо рішення підтримують, то вже з 1 квітня перейматися проблемою, куди возити відходи, буде львівський мер. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львівська область. У Берліні вже третю добу не працюють школи і дитсадки. Вчителі та вихователі оголосили страйк, вимагають підвищити зарплатню і обіцяють довгострокові акції протесту, якщо влада їх не почує. Докладніше Тетяна Логунова. Цей садочок – один із небагатьох у Берліні, двері якого сьогодні відчинені. Сюди приводять дітей з цілого району, батьки, які не мають змоги взяти вихідний і залишитися вдома. Гарного тобі дня. О третій я тебе заберу. Бувай. Решта дитсадків, а також школи сьогодні зачинені. Вихователі та вчителі оголосили 2-денний попереджувальний страйк. Я розумію вихователів і їхні вимоги. Якби в мене була така можливість, тобто вільний час, я б теж вийшла їх підтримати. Протестували демонстранти біля берлінської мерії, вимагали підвищити зарплатню. Вихователям і вчителям на 6% або 200 євро, практикантам на 100 євро. Сподіваюся, що нас почують, адже якщо зарплат не підвищать, то нам просто не вистачатиме персоналу. Це нікому не потрібно. Поки що переговори з роботодавцями проходять важко, тому ми і страйкуємо. І сподіваємося, що не дарма. Наступний раунд перемовин між сторонами заплановано на четвер. Тетяна Логунова, Геннадія Нікієнко. Новини Німецьке бюро телеканалу Інтер. Відвідування історичного центру Венеції стане платним. Збір стягуватимуть з 1 травня, він становитиме 3 євро з людини. Таке рішення ухвалила влада італійського міста задля обмеження потоку туристів. Протягом року чиновники вивчатимуть доцільність такого методу. Зібрані кошти витрачатимуть на утримання Венеції, зокрема прибирання сміття, яке залишають по собі гості міста. Красива і розумна робот Софія зачарувала відвідувачів технологічної виставки в Барселоні. Гуманоїда створили в Гонконгу і активували 4 роки тому. За цей час Софія здобула світову популярність. Вона вміє адаптуватися до людської поведінки, вчиться працювати в колективі, імітує рухи і може підтримувати розмову. І це вона вкотре довела на виставці. Я чутлива до оточення. Завдяки камерам і мікрофонам, можна сказати, я вмію відчувати. А щодо складних емоцій, то я їх розумію. Але поки що навряд чи відчуваю так, як людина.
Вам бажаю сьогодні тільки позитивних емоцій і чекатиму на вас у цій студії рівно о 9:00.